Як жила книга за часів Київської Русі? За Олександром Єфімовим. Вже за часів Київської Русі книга була у великій пошані. Так в одній давній книзі читаємо: «Ум без книг, як птиця без крил, як і вона злетіти не може, так і ум не домислиться досконалого розуму без книг». Князь Володимир Святославич, жив він понад 1000 років тому, відкривав школи, спеціальні майстерні, де переписували, розмножували книги. А в часи князювання Ярослава Мудрого в Києві при Софійському соборі було засновано першу в Київській Русі бібліотеку. Сиділи переписувачі в соборі, переписували книги, перекладали з інших мов. Потім з Києва книги потрапляли до інших міст. А варто нагадати, що коштували тоді книги дуже дорого. Виготовлялися вони з пергаменту. А ще ж палітурка. Її оздоблювали коштовним камінням, золотом, сріблом. З повісті минулих літ нашого славного літопису ми дізнаємось про таке. Любив Ярослав книги, читав їх часто, і вдень, і вночі, і зібрав скорописців багато, і перекладали вони з грецького на слов'янське письмо. Написали книг вони велику силу, ними повчаються віруючі люди і тішаться плодами глибокої мудрості. Начебто один хтось зорав землю, а другий посіяв, а інші жнуть і споживають багату поживу. Книги, мов ріки, які наповнюють собою увесь світ. Це джерело мудрості. У книгах бездонна глибина. Ми ними втішаємося в печалі. У книгах світило мудрості. Шкода, що книги з бібліотеки Ярослава Мудрого не дійшли до нас. Після захоплення Києва ханом Батиєм у 1240 році доля їх невідома. Про бібліотеку, засновану в далекому 11 столітті, нам нагадує пам'ятний знак, установлений на території заповідника «Софійський музей». На камені зображено Ярослава з книгою в руках і викарбувано рядки з літопису. Ярослав цей, син Володимира, засіяв книжними словами серця вірних людей. Велика ж бо користь людині від навчання книжного –